Десятки мільйонів туди, десятки мільйонів сюди. Комунальні схеми. Обговорюємо сьогодні відзеркалення. У нас у гостях Дмитро Булах і Євген Лисичкін, громадська організація «Харківський антикорупційний центр». Вітаю вас. Ну, насамперед, те, що харків'ян багатьох зацікавило, це знову підвищення тарифів, яке планується наразі вже на тепло і гарячу воду, а вже вкотре. І при цьому наголошується, що причина – те, що подорожчало щось там ще. Тобто дорожчає одне, далі дорожчає наступне, тому що подорожчало попереднє, потім дорожчає і так далі. З ланцюжком все дорожчає, ніяк не зупиниться. Що відбувається, на вашу думку, чи можна це зупинити? Я почну, мабуть. Вітаю вас і вітаю наших телеглядачів. Ми, я і Євген, були на громадці, на відкритих слуханнях, власне, які були присвячені саме підвищенню, можливому підвищенню тарифів на теплопостачання. Поки що можливому, так. Ще затвердження НКРКП, але на даний час комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» запитує у НКРКП підвищення на 7% на постачання на власне опалення і десь, здається, біля 10% на гарячу воду. Мотивують вони це тим, що з моменту останнього підвищення підвищились мінімальні зарплати і деякі складові власне енергоносії для того, щоб отримати теплову енергію та підігріти воду. Ми всі, як харків'яни, власне, сприймаємо підвищення, якщо це вже необхідна річ, то ми сприймаємо це таким чином, щоб з підвищенням була підвищена і якість надання послуг. Але, на жаль, вже багато разів нам ці послуги, нам цю плату підвищували, але надання послуг, на жаль, залишається не те, що на тому ж рівні, а на ще гіршому ж рівні, тому що от останнє, власне, останній опалювальний сезон, він став такою, мені здається, перетечею великих проблем міста, можливо, в наступному сезоні або через один, з теплокомунікаціями, тому що вперше за довгий-довгий період, власне, багато тисяч мешканців міста або гостей міста декілька днів в люті морози були без опалення. І це якби пройшло помічено з однієї сторони в інформаційному полі, з іншої сторони я не чув про будь-яку відповідальність осіб, які, власне, і контролюють ці процеси за той стан тепломереж, той стан комунікацій, які є в теплових мережах, в комунальному підприємстві. І тобто в якомусь іншому європейському місті за такої ситуації хтось подав би у відставку? Це навіть мер міста, мабуть. Можливо, був би мер міста навіть, якщо це великі проблеми. Або це б за собою був би наслідок цим, певна програма, що робити з комунікаціями теплових мереж, системи. А у нас навіть стрілочника не знайшли. А у нас не стрілочника, у нас немає програми, і, власне, на відкритих слуханнях ми не почули нічого нового, щоб не було на попередніх слуханнях. Ми не почули ніякої рефлексії, що ми будемо взагалі робити. У нас знос мереж там 70-80%, а що робити з цим, ніхто не каже. Тобто, все йде таким самим чином, як йшло, і просто, мені здається, ми всі чекаємо, коли просто комунікації повністю вийдуть з ладу в декілька місцях, як це було, власне, і цієї вже зими. І це буде просто надзвичайна ситуація, я думаю, що, можливо, навіть, на жаль, державного масштабу, тому що якщо ми не будемо виправляти цю ситуацію, я боюся, що будуть великі проблеми у міста. В мерії стверджують, що хочуть залучити кредит десь там на 50 мільйонів гривень від Європейського банку і так далі. Чи дійдуть ці кошти на ті самі цілі і врешті-решт, чи буде модернізовано, на вашу думку, теплові мережі і інші мережі комунальні? Вітаю вас, вітаю телеглядачів. По-перше, що хотів би сказати, коли були чисельні аварії під час, там, в кінці лютого, на початку березня у Харкові на тепломережах, перший заступник харківського міського голови Ігор Терехов казав про те, що на повну модернізацію тепломереж у Харкові
Дніпрові потрібно десятки мільярдів гривень. Мільярдів, мільярдів не мільйонів, гривень. Тому, мільярд. Да, тому кредит тому 50 мільйонів гривень, інвестиційна програма навіть харківських теплових мереж більше за обсягами, ніж кредит 50 мільйонів гривень. Це по-перше. По-друге, те, що ви казали про те, що підвищується, наприклад, вартість електроенергії, і автоматично харківські теплові мережі звертаються до профільної комісії з тим, щоб їм підвищили тариф на опалення. Або зарплата, яка також підвищувалася, щоб люди могли, наприклад, оплачувати ці комунальні послуги. А тепер підвищують комунальні послуги, тому що підвищили зарплату. Так, да. Ну, замкнуте коло, безвихідна ситуація вже там 27 років. Кожен раз, коли підвищується електроенергія, вугілля, підвищується вартість вугілля, електроенергії, холодного водопостачання, оплати труда, праці, теплові мережі звертаються до національного регулятора. Кожен раз на цих відкритих слуханнях і на попередніх міська влада говорить про те, що немає за що платити і немає за що втримувати спеціалістів. Спеціалісти від'їжджають з країни профільні, і ніхто не хоче працювати за копійки, фактично, які оплачуються майстрам в тепломережах. Зношеність, як Дмитро сказав, там приблизно 70-75%. І ситуація, на жаль, дуже катастрофічна з інфраструктурою не тільки теплових мереж, а й водопостачання холодного на водоканалі. Про що б хотілося сказати на відкритих слуханнях? Ну, по-перше, знов напівпорожня зала, там на 100 людей, знову фактично на 90% це працівники харківських теплових мереж на цих відкритих слуханнях. Знову вранці вони проводились в робочий день, інформованості для харків'ян про це підвищення взагалі практично ніякої не було, крім головної сторінки офіційного сайту, більш нічого, не ЗМІ, не дошки оголошень на житлових будинках, і то харків'яни, фактично, там 99% харків'ян про це підвищення тільки дізнаються, коли воно вже прийде. Хоча 7% – це суттєво, це там не 0,5%. Так, да, 7% – це на теплову мережу. Щодо теплати гарячого. Да, гаряче водопостачання – 12%, опалення – 7% також. Тобто це, да, досить. І про те, що хотілося б ще сказати одне, це підвищується тариф, вперше закладає теплові мережі, це витрати на покриття втрат. Із-за бюрократії фактично національного регулятора і комунального підприємства у нас затвердження і опублікування нового тарифу кожен раз проходить місяцями. По півроку, по 6, по 8 місяців. Ось зараз пройшли відкриті слухання, а коли буде впроваджений, опублікований в урядовому кур'єрі цей тариф і він вступить в силу, ніхто не знає. Навіть і в 2018 році він може не вступити в силу. Тому що процедура розтягнута на місяці і по 6, по 8 місяців вона триває. І комунальне підприємство в цей тариф новий включає ці втрати, які будуть до того, як буде впроваджено цей тариф, ну, вступить в силу. І фактично харків'яни будуть сплачувати за неповоротливість і бюрократію національного регулятора і комунального підприємства. Ну, ще, на мій погляд, треба зазначити, що вкотре, мені здається, в шосте чи в сьоме проводяться відкриті слухання на саме теплових мережах. І вкотре на жодних слуханнях ще не був директор комунального підприємства. Тобто приходять люди, харків'яни, там ми приходимо, інші люди, просто мешканці міста. Приходить профільний заступник міського голови, приходять представники НКРЄ місцеві. Жодного разу під будь-якими приводами голова комунального підприємства не приходить на ці слухання. Він то в лікарні, то в Києві, то ще десь, то у нього відрядження. Ну, мені здається, що це неприпустимо. Якщо ти керівник комунального підприємства, це публічне підприємство, це підприємство, яке надає послуги містянам, то ти повинен приходити на ці слухання і сам переконувати, чому цей тариф має, ну, якісь підстави для того, для підвищення. Ні, ти просто не приходиш. Ну, мені здається, це така корпоративна культура, на жаль, нашої міської влади, яка взагалі вважає, що не треба ніяк виходити ні на яку розмову, ні на який діалог з місцевими мешканцями, а просто їм там, ми прийняли рішення, а ви виконуйте.
Ну, на жаль, мені здається, я і на слуханнях це сказав Андрію Руденко, профільному заступнику голови, що це неповага. Це неповага до харків'ян. Це неповага до всіх, хто приходить і всіх, хто користується цими послугами. Як виправдати цю ситуацію і що треба зробити, щоб ці копійки, яких там бракує комунальникам по зарплатах, знайти десь, але не в кишенях громадян? Мені здається, що важливо, щоб ми всі харків'яни, які, власне, користуємося послугами монополіста фактично, ми ж не можемо в інший десь, ну там, мешканці багатоквартирних будинків в іншому місці купити послуги теплопостачання, правильно? Це монополіст, який... Або іншу трубу провести. Так, ну, ми, навіть у нас проблема встановити, велика проблема встановити індивідуальне опалення. Це дуже, ну, власне, неможливо на сьогодні. Ми всі користуємося, фактично... перебуваємо в ситуації, коли ми вимушено сплачуємо в своїх платіжках за комунальні послуги за неефективність. Нам би всім, я думаю, хотілося, щоб ми всі, як мешканці міста, розуміли, наскільки ефективно використовуються ресурси, які вже є у власності цього комунального підприємства. Наскільки там прозорі проводяться закупівлі, наскільки там немає, можливо, якихось сімейних підрядів у керівництві, наскільки там доброчесна адміністрація. Оце нам було важливо. Для цього потрібен аудит. Ну, реальний аудит, неформальний. Про який вже скільки років говоримо? Ми вже говоримо 3 роки. Я, візи нині там. А візи нині там, тому що нам завжди відповідають, що у нас все нормально, тому що у нас все нормально. Політика партії правильна, тому що навірне. Ну, я розумію, що ті люди, які знаходяться всередині міської адміністрації в широкому сенсі, вони вважають, що це так потрібно. В тому-то і проблема, що сучасні підходи в публічному управлінні, вони кажуть про те, що нам потрібно виходити на діалог з людьми, пояснювати тарифи, робити їх зрозумілими. Просто для людей. Можливо, люди готові платити більше, а може ще більше, але вони повинні розуміти, що де та точка, коли у нас, вибачте, взимку не буде проривати магістралі, і люди не будуть сидіти в холоді. Можливо, треба змінити взагалі підхід до теплопостачання і деякі райони перевести на якісь локальні котельні або на індивідуальне опалення, які далеко знаходяться від теплогенерації. Щоб зменшити витрати. Ну, щоб зменшити витрати тепломереж і тим самим і знизити тариф з однієї сторони. Тому що ми всі, мешканці міста, покриваємо тарифи доставки цього теплоносія до найвіддаленіших куточків міста. З однієї сторони зменшити тариф, з іншої сторони дозволити людям, які користуються опаленням індивідуальним, просто комфортно себе почувати. Індивідуальне опалення – це нормальна річ, яка в багатьох країнах Європи розвинена, і там люди в багатоквартирних будинках цим користуються. Тобто ваша вимога, я так розумію, до комунальників – це оприлюднити дані якогось аудиту, і не якогось, а такий, який реального вас аудиту, незалежного задовільнив аудиту, да. І був реальним насправді. І тоді вже можна казати про якісь підвищення, наскільки вони обґрунтовані. А зараз це лише такі цифри, які лякають людей, але невідомо, коли вступлять в силу, і при цьому ще і не зрозуміло, чим викликані. Да, концепція взагалі проведення відкритих слухань, підвищення тарифів, затвердження інвестиційних програм на теплових мережах і на водоканалі – це те, що фактично є така імпровізована президія, в якій сидять чиновники, а також вище керівництво харківських теплових мереж. Ну, вчора, да? Да, вони фактично прочитають те, що опубліковано завчасно, там за 2-3 тижні, чому підвищується тариф, на їх думку, чому треба підвищувати тариф. Вони це прочитали, є питання, нема питання, хтось виступив і все. Це відправилося в національний регулятор. 99,9% харків'ян навіть не здогадуються там про якісь цифри, про те, що буде там чергове підвищення тарифу на опалення, на гарячу воду. І фактично
комунальне підприємство саме для себе функціонує. Воно абсолютно закрите. Коли починаєш говорити про аудит, говорять про те, що та наше перевіряють всі там від Служби безпеки України до Державної аудиторської служби. Ми настільки прозорі, відкриті, підзвітні. Але коли дивишся там на закупівлі, коли дивишся на структури тарифів і так далі, ну це абсолютно не так, як це стверджують в на комунальному підприємстві. А регулятору що, абсолютно все одно, і ще які йому дані подають, які цифри, все затверджує, все як дивіться, сприймає. У регулятора 3 чи 4 десятка ліцензіатів, які кожен, щоб підвищити тариф, надсилає по тисячі, по 2000 паперу. Тобто, коли він сторінок, їх перечитає, все здається, все нормально. Процедура там затвердження, вони мають в 30-денний період дати відповідь на комунальне підприємство, і, звісно, що при тих ресурсах кадрових, які є в національному регуляторі, всіх ліцензіатів перевірити на кожний розрахунок кожного підвищення тарифу, це нереально просто. З цим зрозуміло, що ще питання поки не вирішено, але, мабуть, буде таке вирішено так. На користь підвищення тарифів все, на так, тепло так, та гарячу. Так, тут питання лише в строках. Або воно буде там через 3-4 місяці, або воно розтягнеться. Якось минуле підвищення на транспортування теплової енергії, воно на вже півроку тягнеться і поки не опубліковано. А щодо інших комунальних схем, що ще у вас викликало багато запитань до місцевої влади? Ну, власне, якщо торкатися питань, які у нас регулярно виникають в нашій діяльності до міської адміністрації, до обласної адміністрації, ну, з останнього відверто скажу, що мене обурило та ситуація, яка склалася, власне, в сквері, який розташований на проспекті на розі проспекту Незалежності і Трінклера, це колишній проспект Правди. Там сквер, якщо ну, харків'яни там хтось поруч проходив, там він знаходиться під реконструкцією, це біля обласної стоматологічної лікарні. Там планується встановлення, ну, його реконструкція невелика, і встановлення, власне, пам'ятника Людмилі Гурченко. Так. Ну, я не буду торкатися, скажімо так, суб'єктивних візуальних, ну, сприйняття в мене самого проєкту пам'ятника. Це річ суб'єктивна. Я хочу торкнутися, скажімо так, певних зрозумілих кожному харків'янину і кожному з нас речей. Тобто мається на увазі, скільки ж витратили на цю реконструкцію і на що саме. Ну, перше, що мене вразило дійсно, це те, що на постамент для цього пам'ятника, на елемент постаменту, витрачено тільки на елемент, на гранітний елемент, 2 мільйони гривень. 1,9 мільйона гривень. Це, ну, ми порівняли з його з цінами на ринку, власне, цей постамент, цей елемент постаменту. Там перевищення, мені здається, ну, в декілька разів, або навіть на порядок. У поясненнях, скажімо так, відповідальні чиновники міської ради кажуть про те, що він круглий, це, певне, там викликає більшу собівартість цього постаменту. Але, вибачте, я не розумію, чому постамент повинен бути круглий. Чому замість реконструкції тих же тепломереж, хоча б ну, там невеликої частини, 2 мільйони гривень де на постамент під пам'ятник, а не там, що можна було зробити саме за 200, за 300 тисяч гривень. А ну, кошти, що залишаються, 1,5 мільйони, власне, витратити на ту ж саму модернізацію тепломереж. Ні. У нас все як в Древньому Римі. Хліба і зріліщ. Хліба немає, на жаль. Вже все менше і менше. А зріліщ у нас достатньо. І оці вже ця монументальна чесотка у нас на кожному розі скоро в місті буде якийсь пам'ятник. От просто на кожному кроці буде пам'ятник чомусь. Я не розумію цього. Я не розумію, як можна витрачати такі кошти на, ну, вибачте, ну, зовсім не обов'язкові речі, коли можна той же пам'ятник поставити на звичайному постаменті. Ну, і або інше. Залучити гроші меценатів і так та, далі. Ну, меценатів, ну, це просто шалені кошти. 2 мільйони гривень на один постамент – це просто шалені кошти. Ну, також слід визначити, що
там йде перевищення і в будівельних матеріалах, ну, власне, в кошторисі, йде перевищення. Ну, наприклад, лавочки, знову ж лавочки улюблені для харків'ян. Всі знають, як наша міська влада дуже турботливо відноситься до лавочок, особливо в метро, ну тут не в метро, тут на... Які цього разу? Золоті, срібні? Ні, не золоті, але коштують 29 тисяч гривень. Лавочка. Одна власне, лавочка коштує 29 тисяч гривень. Ну, я теж вважаю, що ну, якби це так забагато, на мій погляд. І загалом вартість реконструкції цього невеликого скверу складає більше 6 мільйонів гривень. От, ну, з пам'ятником, з всім разом, з лавочками, з благоустроєм. Ну, чи варто було витрачати такі кошти? Ну, я думаю, що можна було набагато менше витратити коштів на цю реконструкцію, якщо взагалі вона була потрібна. А і залишені кошти, знову ж таки, використати для тепломереж, для мереж водопостачання і тощо, тощо. Це просто, ну, розумієте, у нас великі виклики для міста стоять, от в плані інфраструктури, величезні. Цей момент ми витрачаємо на реконструкцію зоопарку, ми витрачаємо на реконструкцію сквера цього, там, де буде стояти пам'ятник Гурченко. Навіщо? Ну, давайте ми зробимо те, від чого залежить життєдіяльність міста. Без пам'ятника, окей, пам'ятник, добре. Без цього постаменту місто проживе, а без мереж теплопостачання і водопостачання – ні. Чому ми, у нас система пріоритетів якась незрозуміла? Ми вкладаємо в якісь шалені кошти в якісь, ну, просто зрелища, які, ну, взагалі не потрібні. Ну, це просто обурює відверто. Але деякі люди кажуть, що от саме це помітно, що там краще стало, там краще стало, там є якесь освітлення, там якісь пам'ятники, там якісь лавочки і так далі. І це добре. Нібито попередні там якісь там міські очільники навіть цього не спромоглися. Що ви на це скажете? Дивіться, це варто робити, але це варто робити, коли на доброму рівні, гарному рівні інфраструктура теплових мереж, інфраструктура водоканалу. Загалом. Тобто, знову ж таки, пріоритети мають міста загалом, да, тому що фактично, коли створюється комісія Кабінету міністрів і коли аварію на тепломереж міста Харкова обговорюють по всій країні на державному рівні 2-3 дні, і в цей же час там витрачаються, Дмитро сказав, кошти шалені на зоопарк. В цьому році, в наступному році вони будуть витрачені шалені кошти на реконструкцію саду Шевченка, там вже більше 300 мільйонів гривень. До речі, ось одна з резонансних справ поліції по реконструкції саду Шевченка і навколо олей саду Шевченко по Майдану Свободи і Сумській вулиці. Це те, що декоративні решітки під дерева, які, ну, не всі вони навіть ще поклали їх, вони би з переплатою було шаленою. Наприклад, в одному місці підрядник встановлював решітки по 12 тисяч гривень, в цьому місці він по 28 тисяч гривень має встановити ці декоративні решітки. Це зацікавило слідчих Шевченківського райвідділу поліції. Зараз йде справа, і слідчі все встановили про те, що взагалі ці решітки були, належали комунальному підприємству Харків Зеленбуд, фактично, і силами працівників цього комунального підприємства виконувалась реконструкція, яка там 7,5 мільйонів гривень, на яку було витрачено і передані ці кошти підрядникам, фірмам з ознаками ефективності. Це те, що стосується саме реконструкції саду Шевченка. Да, ще, якщо можна, додам дуже важливий момент. Це надходження коштів до бюджету міста. Постійно там від парковок, від торгівлі в підземних переходах міста, на наш погляд, бюджет міста не доотримує дуже багато коштів. І, наприклад, приведу один важливий момент. Це комунальне підприємство «Підземне місто». Воно займається торгівлею в підземних переходах метрополітену. Воно зараз на балансі тримає торгівельні кіоски і майданчики. І торгівельні
соціальний кіоск, майданчик на рік бюджету міста приносять прибуток менше 1000 гривень. При тому, що оренда цього торгівельного кіоска, за словами підприємців, від 5 до 7 тисяч гривень на місяць. А на рік це торгівельне місто приносять менше 1000 гривень. Тобто гроші збираються, так, але не доходять. Де просто в якийсь карман чиїсь? Як ви це порахували? Ви порахували загальну... Це відкрита інформація, дані, звіт про фінансову діяльність цього комунального підприємства, фактично, яке, крім послуг з прибирання, більше витрат в нього і немає, фактично. І перебуток цього підприємства менше 1 мільйон гривень склав, при тому, що більше 900 торгівельних майданчиків по всьому місту на 30 станціях метро в підземних переходах. Лише на одній станції метро «Університет», на всіх виходах, якщо порахувати, там більше 40 торгівельних кіосків. І от кожен кіоск... Це скільки б мільйонів мало отримати міська каса? На 5, якщо навіть на 5 перемножувати, давайте 40 на 5, це 200 тисяч в місяць, і на 12, скільки це? Це 2 мільйони 400 тисяч. 2 мільйони 400 тисяч гривень в місяць тільки зі станції метро «Університет». Це якщо по 5 тисяч з одного кіоску, але там, скоріш за все, по 7. Так. От, і це просто один конкретний приклад. Також можна згадати в Пандан Євгену. Я можу згадати ярмарки на центральній площі нашого міста. От, я думаю, що багато харків'ян будуть, скажімо так, здивовані тим, що виявляється, місто від місячного ярмарку, який проходив, як ви знаєте, там в грудні-січні минулого цього року, не отримало жодної копійки, наприклад. Тому що відповідно до прийнятого положення більшістю міської ради в минулому році, безкоштовно надається власне заявникам, хто хоче організувати ярмарок, безкоштовно надається територія. І вона була безкоштовно надана, і місяць, або навіть більше місяця, мені здається, там проіснувало цей ярмарок. Але чи вона була безкоштовна для торгівців? Для міста. А однак підприємці, які хотіли зняти собі там місце і торгувати чимось там, або якоюсь їжею, або якимись виробами, платили, мені здається, 34 тисячі. У нас була інсайдерська інформація, до нас зверталися люди, які, власне, орендували ці місця або хотіли орендувати. 34 тисячі гривень на місяць. Ну, це, мабуть, теж за прибирання території, так що... Ну, ні, там окремо було прибирання, окремо була електрика. Це просто за місце, за можливість там торгувати. Куди вони пішли? Ну, якщо згадати, що, власне, організаторами цього ярмарку новорічного були люди наближені до адміністрації Холодногірського району Максима Мусієва, я думаю, що вони пішли в тому числі десь в напрямку міської влади або конкретних облич цієї міської влади. Тому от буквально оці речі, які ми всі втрачаємо безповоротно, за рахунок яких ми можемо модернізувати комунікацію. Зрозуміло, у нас залишається кілька хвилин. Підсумовуючи, що зробити треба, на вашу думку, громаді для того, щоб і контролювати ці витрати більш щільно, і не допускати такого їх розбазарювання, і при цьому, щоб не підвищувати тарифи на комунальні послуги, або хоча б принаймні зменшити ці підвищення, щоб це було не 7%, а максимум 0,5%, наприклад. Громаді треба цікавитись, і, по-перше, що з справами в комунальних підприємствах, тому що в нас так склалось в місті, що більшість комунальних підприємств, на думку міської влади, вона це стверджує, що вони є збитковими. І, по-перше, хотілося б сказати про те, що всім великим стратегічним комунальним підприємствам в місті потрібен аудит, незалежний аудит, тому що ми розуміємо, що там Харківський метрополітен, Харків водоканал, теплові мережі і так далі. Цим підприємствам харків'яни не довіряють, тому що фактично це якісь окремі такі структури, які там живуть окремим своїм життям. Харківський метрополітен взагалі він не надає жодної інформації практично про свою діяльність. Це окрема якась структура, яка надає послуги там 800 тисяч на день, на добу перевозить харків'ян, але харків'яни про діяльність цього підприємства
не знають. Не знають про те, скільки воно отримує від надання майданчиків під рекламу. Воно не знає взагалі, які доходи навіть у цього підприємства. Тому, по-перше, що треба, це, звісно, провести аудит і слідкувати за тим, як витрачаються кошти цими комунальними підприємствами. Дякую за розмову. Нагадаю, сьогодні відзеркалені були Дмитро Болах, голова громадської організації «Харківський антикорупційний центр», Євген Лисичкін, також з цієї організації. Дякую, до побачення. До побачення.